Задля безпеки. Аби під час карантину літні люди не виходили на вулицю, курсанти приносять їм продукти додому. Безкоштовно. Сьогодні допомагають пані Лідії. Жінка живе сама. Когда как получается, если есть нечего, иду в магазин раз в неделю. Картошечка есть, морковочка есть, что еще бабушке надо. А ще можуть сходити в аптеку чи сплатити за комірне на пошті. Ігор допомагає пенсіонерам уже місяць. Вони трохи здивовані, тому що вони не кожний раз до них приходять. Вони дуже дякують, посміхаються, інколи навіть плачуть. Зараз це дуже важливо, бо цей вірус він для них найнебезпечніший. У Донецькому юридичному інституті працює штаб з надання соціальної допомоги. Звернутися сюди можна за номером 068 364 13 89. Наші курсанти та студенти розклеюють оголошення по місту Маріуполю з цим номером телефону. Тобто будь-яка літня особа, виходячи з дому, якщо є така потреба, вона побачить цей номер телефону та зателефонує нам на гарячу лінію, і ми оперативно відреагуємо на цей дзвінок. Під час карантину курсанти поїхали додому, але без діла не сидять. Проходять практику, несуть службу майже по всій країні, патрулюють вулиці та допомагають літнім людям. Тільки по Донецькій області у нас знаходиться на патрулюванні 146 курсантів. Наш особовий склад, як і курсанти, і студенти, і слухачі, і працівники інституту, викладачі, залучаються до такої добровільної акції, як надання соціальної допомоги. Допомагати пенсіонерам курсанти обіцяють до кінця карантину. Валерія Романова, Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».